Прикордонники врятували моряка на річці Дунай. Старший механік судна під німецьким прапором випав за борт, і його почало зносити течією. Крик про допомогу почули прикордонники ізмаїльського загону. За допомогою тепловізора вони знайшли чоловіка у темряві у воді. Пошуки тривали півгодини. За цей час моряка віднесло водою вже в інший населений пункт, де його і витягли на берег. На місце викликали швидку, ті констатували, загрози життю механіка немає.